Вперше за часів сучасної історії України про циркове мистецтво буде говорити міністр культури України пан Євген Нищук. Ви сьогодні, як ніхто, маєте вплив на уряд в плані формування політики в культурній галузі, звичайно. Для нас, справді, підтримка, розвиток циркового мистецтва є одне з пріоритетних. Бо не секрет, і статистика показує, що кожна дитина в своєму житті пройшла через цю царину циркового мистецтва, через цю магію, я би сказав. Традиційний цирк включає в себе саме атракціони з тваринами. Але ми маємо стаціонарні, ми маємо державні цирки. Ми просто зараз говоримо про те, щоб люди розрізняли це. Да. Ви особисто як ставитесь? Потрібні тварини в цирку чи ні? Дивіться, це справді дуже зараз така чутлива і голосна справа, але дійсно ви сказали про певну модель, яка працює вже понад 250 років, з якою працюють провідні країни світу. І очевидно, що коли здійснюється належний нагляд, коли розроблені всі механізми харчування, транспортування, догляду, ненасильницького дресирування, де рівень гуманізму? Чи їх дійсно оцінювати як рівного собі партнера, я би навіть сказав, бо він є артистом цирку практично. Це є дуже комплексне питання, і тому, розумієте, коли той же ж дресирувальник, подекуди я знаю ці історії, він його з першого дня народження практично з ним спить, його вигодовує, це його практично є дитина. І я знаю, наскільки болюче вони сприймають оці подекуди закиди, що все треба, все заборонити.